Коротше, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні. Значить, дивіться, людина давно вже просила зняти відео на рахунок приводних ремнів. Що є така проблема, що вони перекручуються, є проблема з вибором, який вибрати, і так далі. Е, почнемо з вибору, напевно. Коротко. Дивіться, як такої якоїсь фірми. Як що вони, вони будуть ходити, типу, довше порівняно з іншими, я вам толком не скажу. Е, я можу тільки скинути посилання там, де я брав ремені, і що з ними абсолютно нічого не сталося, і так далі. Тут на них можливо десь і написано, а може вже й ні. Отут написано, я їх сфотографую, зніму потім. Тут видно трошки. Сфотографую чи запишу і розкажу. Е, перше, що впливає на, скажімо так, на час, на період їхньої експлуатації, так, на тривалість, щоб вони були без проблем, перше це натяжка. Якщо вони маталяються, якщо вони, відповідно, якщо мала натяжка і вони часом і буксують, ви навіть можете того не чути. А це йде і підвищення навантаження на двигун і так далі, само собою. Тобто момент вже йде з втратами. У вас йде втрата потужності через нерівномірне передання крутного моменту від мотора на коробку. Йдуть рівки. Вони на слух можуть бути непомітні, ви можете того писку свисту не чути, бо він буде моментальний, як то кажуть, називається. Що він чуть-чуть буксанув, пішов далі, чуть-чуть буксанув, пішов далі. Від того, що вони не натягнуті, вони роблять отак. Вони страшно коливаються. Друга ситуація. Від цього коливання, від цих постійних розслаблень і, і натяжень, скажімо так, в, під час руху маховика і шківа, само собою, на якому стоять ремні, Відбуваються, знову ж таки, такі ривки розтягнення, розтягнення того ременя, які далі потім бі ще більше його кончають, і починають з'являтися потертості, тріщини і так далі. В когось ремні е е питався чоловік, перекручується. Дивіться, яка фігня. Перше, якщо у вас шківи ведучий і відомий, соосні, то Перекрутитися ремені можуть тільки в одному випадку, коли вони зовсім не натягнуті толком. Так? Просто вони під час навантаження від того свого коливання вони підскакують. А знову ж таки, вони не можуть ідеально вгору-вниз скакати, їх трясе з боку в бік. І попадає інколи такий момент, що коли на струмкові шківа, вони просто попадають боком. І від нагрузки їх тягне в сторону і перевертає. Є другий варіант, навіть коли вони дуже добре натянуті. Сильне навантаження, чи путь по защиті. В багатьох людей такий ефект виникає в нагрузці. Що вам для того треба робити, щоб не дозволити ременям скакати, а вже натягувати нема куди, і є розумна межа натяжці. Бо якщо ви тут перетягнете, то ще ремням хоч би хрен. А підшипник Кулін вала скаже: ауфідерзень. І підшипник первічного вала також може сказати, пішов ти к чорту. Для цього люди придумали ролики успокоїтелі, натяжителі і тому подібне, щоб вони просто не дозволяли ременям скакати і все. В них, тобто, немає вже куди вниз дітися. Вони як починають, як то кажуть, хвилюватися, хвилеподібно йде якесь моментальне навантаження. Коли ви їх натягнете, воно зменшиться, відповідно. Але знову ж таки, і в натяжці є межа розумна. Вам треба було поставити, дивлячись, яку сторону у вас крутиться цей. якщо мотор крутиться вліво, значить він тягне ремені на себе. Значить, верхню частину він пхає від себе. І вони тут натягуються, так? а тут розслабляються. І від того вони коливаються, і від того вони можуть зміститися в сторону, перекинутися на бік і. Перекрутитися, як ви кажете. Для цього от я поставив ролики натяжите. У мене вони ніколи не перекручувалися, але в мене вони злітали, таке було. Просто. Настільки просто таке було коливання, вони злітали. Перекрутитися не було як, а було як злетіти. Ще залежить від довжини рівнів. Якщо у вас мототрактор, у вас така фігня може дуже часто кидатися. Ну, на них придумані натяжні, оці такі великі, центральні посередині. Але бачите, в мототрактора трошки складніше, в нього слабенька частина, там, де первичний вал. Дуже слабенька, там первичний вал виходить майже настільки само поза коробку, скільки є він в самій коробці. Тобто там плеча шалене. Тут, наприклад, той первичний вал виходить десь відсотків на 20 до 30% своєї довжини, максимум 30%. Якщо порахувати, де ж то він тут виходить. А, тут він виходить, да, десь на 20% своєї довжини він виходить. А в мототрактори на 50% він виходить. Розумієте, отака От фігня може виникати. То ви собі просто придумайте нормальні натяжні механізми, заспокоювальні механізми також, щоб не дозволяти їм підскакувати. І тоді ця проблема зникне. Ну, і звісно, дивіться за соосністю. Якщо у вас буде один шків рівно, а другий в сторону. Типу, ну, по плані, там десь викривлений мотор, наприклад, коробка вже з колесами, вона собі стоїть рівно, вам треба плясати мотором. Вам треба, значить, крутити мотор, а вас, значить, мотора повело в якусь сторону на цих його кріпленнях. Я собі придумав е, таку реактивну тягу, скажімо. так, І отут таке натяжне. Так, я собі регулюю, підтягую, щоб воно все, як то кажуть, було на своїх місцях. Тим паче, що я так кажу, дивлюся по виробиці цих ременів, вони вже в мене відмотали. Я зараз вам скажу з літа, да. 70 десь до 70 мотогодин, десь так, десь більше 50, коротше. Да, більше. більше 50 мотогодин вони в мене відмотали ці ремені. І на них зовсім ніякої познаки немає, щоб десь там збоку вони терлися, чи ще в якомусь своєму місці. О, там якесь відхилення мінімальне може бути, це не страшно. Просто щоб вони не гойдалися. Бо це гойдання, я кажу, воно просто навіть вони гойднуться, одне в одне навіть вдаряться. І розійдуться, і один перескочить, перекрутиться, і так далі. Придумайте заспокоювальні елементи, дивіться за соосністю, дивіться за адекватною натяжкою, наголошують, не перетягуйте, але не треба робити. От, наприклад, у мене. так, Це їх рівень спокою, от не бачите. І я можу вверх-вниз їх подати максимум, там хід буде там. 3 см, так, і то мені треба їх вже трошки зараз буде підтягнути. От ремені з часом чуть-чуть такі та й розтягуються. Нічого, підтягнемо, то не є проблема страшна. Отака От штука. Які вибрати ремені? Дивіться, я вам скажу так. Тайвань робить добрі ремені, В'єтнам робить нормальні ремені. Корейські взагалі супер ремені. словацькі самі лучші такі ремені з таких нормальних доступних, які є в Україні. Це вже залежить, чи просто в наявності в магазинах будуть саме ті, які вам потрібні. Тут скрізь профіль Б. Скрізь. Що на мототракторах, що на міні-тракторах. Профіль Б стоїть. Просто дивитися на довжину і так далі. Якщо у вас є маніпуляція, що ви можете підсунути двогнав вперед-назад, ви можете взяти чуть коротше, чуть довше, там, як кому треба. Типу. Все. Якщо десь не виходить знайти свій там, заводський розмір. Дивіться, наскільки ви зможете. Підсунути двигуна просто всього-навсього. Ось така коротка розповідь, такі маленькі поради. Я думаю, що вам буде корисно. Вибачте за затримку, всього не встигаю, був просто не вдома. А наразі, добрі хлопці, будьте всім здорові!